перевірив красень Айс-Центр. Дебютант української хокейної ліги Маріуполь провів перше тренування на своїй новій арені. Хлопці дуже скучили за льодом, адже поки йшло будівництво, хокеїсти не мали змоги повноцінно готуватися до старту нової кампанії. Проте тепер набирати кондиції перед ювілейним п'ятим сезоном української хокейної ліги підопічним досвідченого наставника Олександра Сеуканда вже нічого не заважає. Звісно, то, що повноцінної підготовки не було к сезону, ну, є об'єктивні причини. Я думаю, що і ребята, і болельщики поймуть. Нам буде тяжело, но я думаю, войдем в игру и будем приносить результат, несмотря ни на что. Ну, задание, как я думаю, мы поставили себе самые высокие, потому что коллектив у нас собрался очень хороший, много опытных игроков, много молодых ребят, которые талантливы и захотят себя показать на очень хорошем уровне. Поэтому у нас самые высокие задачи, будем стремиться к этому. То есть, когда клуб создается, неважно, то есть один год, два, любой амбициозный человек ставит перед собой максимальные задачи, поэтому, я думаю, будем выходить на каждый матч на победу.